Ну, а у Вінниці активізувались колектори. Під час революційних подій їх і чутно не було. Ну, а сьогодні ж знову взялися вибивати борги із громадян, що завинили банкам по кредитах. Фахівці закликають бути обережними і не піддаватися на їхні шахрайські схеми. Як захиститись від колекторського тиску? Дивіться далі. Отримати кредит у банку сьогодні неважко. Гроші дають навіть без довідки про доходи. Жанна Шилик запозичила 40 тисяч гривень. Майже рік платила справно. Та варто було декілька місяців не погасити внесок, як до рідних та знайомих почали приходити смски та дзвінки з погрозами. Коли ж звернулась до банку, дізналась, її справу передали колекторам. Давали номер колекторів «Укрборг», за це, що я говорила вже, і кажуть, тільки з ними рішайте питання. Потім виявилось, що все-таки моя справа продана, передана, як, яким чином, ні документів, нічого. І якщо на той час в мене був борг десь 42 тисячі, там 900, ну я не пам'ятаю скільки точно, то на даний час вже 69 тисяч. А у Анжели Крижавчанін війна з колекторами триває не перший рік. Жінка оформила іпотеку у банку, який згодом зник. Замість нього з'явились два товариства. Вони і почали вимагати гроші. А нещодавно Анжелі повідомили, квартира їй більше не належить. Мені прийшло письмо, що ви не являєтесь вже квартирою наймачем, а є вже новий как бы, хазяїн, кредитні ініціативи і все. І потім з обленерго прийшло мені письмо. І ну, от, я була просто, звісно, дуже удивлена. Ніяких судів не було. От, нічого такого, що ну, от, могли взяти просто так, відбрати квартиру, нікому нічого не сказав і не предупредив. Ці документи після перевірки виявилися липою, говорить адвокат потерпілої. Це одна із шахрайських схем. Так само, як і передача справ новим кредиторам. Ця передача є незаконною. І чи до будь-якої людини звернулися в такий спосіб, як до Крижавчанін, що є нібито вже переоформлено, да? Чи звернулися до суду, це є незаконно. І з цим треба боротися і пам'ятати, ні в якому разі не йти, як кажуть, по їхнім стопам, тобто, що це нібито новий кредитор. Це не новий кредитор, це новий шахрай. Передача можлива, але вона можлива тільки тоді, коли той, хто приймає, має ліцензію. Це раз. Друге, коли він оплатив борг. Крім того, слід пам'ятати, що дзвінки та смс не є законним способом повідомлення клієнтів, наголошує юрист. У разі їх надходжень радить звертатись до правоохоронців чи суду, адже діяльність колекторів в Україні не є регламентована і всі їх дії поза законом. Оксана Светенко, Вадим Інжидєвський, телеканал «Віта».